Іду в село Сухий Яр. Для чого я туди йду? Щоб подивитися, як виживають села в Україні. Тому що Україна – це не тільки Львів, Чернівці, Харків. Це перш за все наші села. Як там живеться селянам? Сьогодні 13 листопада, пташки пробудилися, сонце таке сьогодні сяє. От він, який листопад. Видніються шахтарські кургани. А так скрізь рапс, соняшник, пшениця, ячмінь змагаються, маслічні з зерновими. Всі поля зорані, засіяні, посеред полів створені парки сільськогосподарської техніки. Тут був соняшник зібраний, але поле ще не зоране. Кури вільно пасуться, ну, тут їм зерна вистачає набрати масу. Село Сухий Яр Лисівської сільської ради Покровського району Донецької області. Тут на краю села оберіг своєрідний колишній гарман. Кам'яна шестерня, яка використовувалася для обмолоту зерна в давнину. Молодці так зберігають історію. Іду в село. Тут 2,5 вулиці під прямим кутом одна до одної. Хати чепурні, але собаки не дозволяють близько підійти. Це отака хата старовинна, мабуть, їй більше 100 років. Довга хата, крита червоною черепицею. Колодязь є во дворі, куті дерева, укорнуті целофаном від зайців, мабуть, щоб кору не обгризали. Останній перепис 2001 року засвідчив, що в селі проживало 237 осіб. 20 років перепис не проводився. Зрозуміло, що населення зменшилося, багато покинутих хат. Були такі теплі хати взимку, а влітку вони зберігали прохолоду. Робили саман з глини і соломи і складали в ряди. Потім тинкували, хати були вкриті черепицею. Давніша черепиця виготовлена на станції Жиганна. Були керамічні цехи. Напис свідчує, це Муран чи Мурача і Холодове. А пізніше виготовлялася черепиця з піщано-цементної суміші. Ну, так от склали, нікому вона не потрібна. Нова трансформаторна станція, нові стовпи. Тобто село надійно забезпечено електрикою. Ось місцевий житель не захотів на камеру казати. Засмутився, немає часу у нього за роботою. Село вимираюче. Приблизно проживає 30-40 осіб. Ще кілька років було значно більше. Люди продають хати, кому вдається, за 3000 гривень на розбір цегли. Газ привозять в балонах. Ось ще симпатичний цегляний будинок з дерев'яними віконницями, прикрашені вони квітками. Це будинок оформлений цегляним декором. Покинуті і розібрані обійстя. Колись тут вирувало життя. Частина вулиці була заасфальтована. Зараз немає кому ремонтувати, немає потреби. Раніше люди працювали на вугільних підприємствах Новогродівки і Покровська. Реформи не пішли на користь нашим гірничим підприємствам. Люди втрачають роботу, виїжджають за кордон. Табличка вказує, що це вулиця Калинова. Раніше вона називалась Калініна. Це традиційне перейменування Калініна – Калинова. Село Сухий Яр Лисівської сільської ради Покровського району Донецької області. Розташоване село з північного боку Лисівки.
Мальовничі балочки засипаються активно побутовим сміттям. Попонім походить від назви балочки, яка відокремлює Лисівку і це село. Мабуть, навесні схили цієї балочки вкриті першоцвітами. Лісозахисні смуги захищають ґрунти від ерозії. Парк сільськогосподарської техніки. Тобто поля всі зорані і засіяні. Великі поля. Незораних ділянок немає, покинутих ділянок немає. Поле зоране. Навіть на схилах. Чорнозем. На кордоні полів і балочки висаджені дубові посадки. Дерево богатир, дерево цар, дерево могутнє. Чому вони так тільки не ростуть, маленькі так і залишилися? Тут біля дубів на схилі балки встановлена залізобетонна плита, де різнокольоровою фарбою написано попередження, що водойма орендується і ловля риби заборонена. Водойма давно висохла, тільки очерет нагадує, що це русло водного потічка. Мабуть, десь був тут і витік. Чується, що десь і жаби відгукуються по-дорожньому. Водний потічок солоненький, притока річки Солоної. Дійсно, яр сухий. Назва виправдовує сама за себе. Сухий яр. Така мальовнича балочка. Під дорогою є кульверт, тобто балочка не завжди буває суха. Об'ява на стовпі, на роздоріжжі. Приїжджає поштове відділення, мабуть, привозять пенсії, кореспонденцію тощо. Стара табличка на будівлі, вулиця Постишева, раніше називалася. Так зберігають таблички. Вулицю перейменовано на вулиця Перемоги. Вона асфальтована, так, засипана щебнем. Тут проживає 11 мешканців. Вулиця достатньо довго, десь з кілометр. Ну, там, де проживають люди, будиночки достатньо охайні, чепурні, доглянуті. А де немає, то вон будинки зяють вибитими шибками. Провалився дах. Все закінчилося життя. В цьому будинку живе якийсь митець. Прикрашена оселя візерунками, виготовлені з кришечок, з пляшок. Стежка до сільського кладовища. Городи зорані у тих господарів, що залишилися. Копають не лопатою, а трактором обробляють землю. Земля чернозем. У балочці є криничка, і навіть є лійка, пляшка. Там ще є на тому краю балочки криничка, але схили балки активно засипаються побутовим сміттям. І людей мало живе, а сміття є кому висипати. От схили балки, які мальовничі. Зараз заглянемо в колодязь. Є відро, є цеп, достатньо глибоко. Що ви, охоронці? Що близнюки майже однакові. Похилилася ворота. Тут ще є охоронець. Чути відлуння. Мисливці тут полюють на зайця. Бачу, він полем біжить. В селі немає крамнички, аптечного пункту. Ніколи не було дитячого садка і школи. Раз на тиждень приїжджає автолавка, торгують хлібом. Це колись був сільський магазин. Закрита будівля.
Навіть залишилися стелажі, прилавок. Цей був магазин. Сухий Яр – це не край географії. В 4 кілометрах на захід проходить траса міжнаціонального значення. Автобан веде до Франції, проходить Чехією, Словакією. Далі йде на Ужгород, через Дніпро, Покровськ, Донецьк до Луганської області і на кордоні з Росією далі веде до Махачкали.